Слава Україні! Блогер, перші про головне. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк. Схоже, за рік повномасштабної війни нікого з можновладців не цікавить, що люди віддають останні копійки, аби допомогти армії вигнати ворога з нашої землі. Так стало відомо, що у Львівській міськраді вчора пройшли обшуки СБУ, і, як виявилося, не даремно. СБУ затримала виконувача обов'язків керівника одного з управлінь Львовської міськради та місцеву архітекторку, наближену до міського голови Садового. Їх підозрюють в участі в корупційній схемі. У держоргані зазначили, підозрювані налагодили системний незаконний механізм надання дозвільних документів на проведення робіт. Затримали посадовця та архітекторку під час отримання чергового хабаря, а також під час обшуків у службових приміщеннях міськради та за місцем проживання. Виявили кошти і дозвільну документацію, повідомили в СБУ. Там також додали, що посадовець Львівської міськради за $1500 гарантував безперешкодний розгляд і погодження дозвільних документів на проведення реконструкції нерухомості у межах історичного ареалу Львова. На сайті Львовської міськради підтвердили, що в стінах будівлі проводили обшуки та зазначили, що посприяють у розслідуванні. Виникає питання, чому тільки після обшуків вирішили сприяти слідству, а раніше запобігти хабарництву не могли. Натомість чиновнику, який брав хабарі за дозволи на ведення будівельних робіт, та його спільниці повідомлено про підозру. Йому інкримінують 2 статті Кримінального кодексу: частина 5 стаття 27 пособництво, частина 3 стаття 368 прийняття пропозиції, обіцянка або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Наразі триває слідство для з'ясування усіх обставин на встановленні інших учасників цієї протиправної схеми Львова. Їм загрожує від 5 до 10 років ув'язнення з позбавленням права обіймати посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Окрім цього, чиновника можуть відсторонити від посади з обранням затриманим запобіжним заходів. Розслідування триває. У коментарях до публікації СБУ, схоже, людям увірвався терпець, та вони висловили свої думки. Перевірити треба усіх там добре, кажуть люди. Сподіваємося, що це тільки початок, пишуть в коментарях. Нагадаємо, Зеленський минулого тижня в своєму відеозверненні в черговий раз наголошував, що чиновники, які беруть хабарі, підуть під суд і отримають відповідне покарання. Ми усі знаємо, що наша держава має змінитися, має пройти трансформацію, і це означає, що на держпосадах чи народних депутатів України точно не будуть ті, хто працює собі на кишеню, а не заради України. Кожен такий ділок, як мінімум, піде під суд, сказав Зеленський. Схоже, на чиновників ці Львова це ніяк не подіяло. Натомість кожного дня СБУ повідомляє про хабарі, які отримують посадовці, що працюють в держорганах, і не зупиняє їх війна. Ракетні обстріли та загибель бійців, котрі віддають життя за майбутнє країни. Сподіваємося, за такий кривавий бізнес чиновники отримують заслужене покарання від держави. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте згідно цього в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!